Сирена віддає передачу. Офсайду не було. Тайсон дострибнув, пробив. Багатінов віддає. Вийшло так, що він не бігав немножко. Защитник. Защитник. Это Марс, даже не защитник, а да, это Ксенс не добежал за Тайсоном, не досмотрел, и непонятно, кому он там претензии предъявляет, Марселине, хотя это позиция его была. Ну а Тайсон, Андрей, вы помните в Харькове когда-нибудь Тайсон играл головой вот на таких прострелах? Мне кажется, нет. В основном играл по бровке, потом в центре играл, брал инициативу на себя больше, больше с мячом любил. Редко вот сейчас, был, да, а вот сейчас мы немножко увидели и другого Тайсона, который боролся и головой, именно делал то, что надо. Не знаю, тут ще й Багатінов міг би на кутовий переводити. Він відбивав перед собою, він в стрибку дістався до м'яча. Міг би на кутовий, так було б небезпечно для команди. А так відбив в центр, а там Гай і без перешкод Гай пробував вже. Ну що ж, рахунок вже на користь Шахтаря, і зараз чекаємо на іншу гру. Від Карпати тепер якраз той самий має бути футбол, який і припускав Мір Челушевську, саме відкрити футбол.